Інфекції кишкового тракту. Ці бактерії особливо небезпечні в літній період, бо саме тепла пора року зумовлює сприятливі умови для збудження різноманітних вірусів. Відомо, що за останні 5 місяців на Дніпропетровщині зареєстровано близько 3 тисяч постраждалих на кишкові інфекції. Знову ж таки наголошую на те, що вибираючи харчові продукти для того, щоб їх з'їсти, все-таки звертайте увагу, які ці харчові продукти, де ви їх купуєте. Ні в якому разі не можна закуповувати харчові продукти на стихійних ринках. Це ви збережете собі здоров'я і мінімізуєте якби той ризик, який може бути виникнути. Вірусні бактерії поширюються через недотримання санітарних норм. Кишкові палички частіше можна виявити в їдальних шкіл та дитсадків. Також збудники інфекцій поширюються на відкритому ринку, особливо в спекотний період часу. Приїжджаємо, спочатку вигружаємо м'ясо, все, лівера, це серце, легкі. Врач провіряє, ставить печаті, виписує справку, що я маю право торгувати на ринку, що м'ясо хороше, провірене. І тоді ми починаємо торгувати. Основними симптомами гострокишкових інфекцій є біль у животі, підвищена температура тіла, розлади травлення. Тетяна, сімейний лікар, каже, аби позбавитись вірусів з організму, потрібно постійно і багато пити води та, звісно, дотримуватись певної дієти. Обов'язково потрібно пам'ятати о дієті, тому що основний залог успіху відновлення желудочного кишечного тракту – це питання. Тому на цей період краще всього голодати. Тобто тільки пить і пить і пить. До моменту відновлення стула виключаємо все остре, жирне, жарене, солене. Обов'язково молочно-кислі продукти потрібно виключити на період до 2 тижнів. Експерти радять, якщо ви відчуваєте, що стан вашого здоров'я нестабільний, негайно зверніться до лікаря. Марко Ручка, Дар'я Леневич, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».